Для тих, хто любить подорожувати, новий візовий режим – особиста подія. У рамках ж діалогу України з ЄС – це важливий історичний крок. Тепер же надіємося, що будемо мандрувати. Тішимося разом зі всіма, радіємо. Вже думаю, що треба записатися в чергу на біометричний паспорт, бо ще немає. Але, ну, звичайно, ще будемо щасливі побувати в Європі, якесь нове щось побачити, поїздити трохи по тих містах, де тільки про які там десь читав, тільки бачили якісь сюжети, ролики. От, таке. Я також рада про теперішні зміни, які відбуваються в Україні, і надіємося, що помандруємо Європою. Ми роздаємо брошурки «Європа без віз», щоб люди прочитали і були в курсі. Ми роздаємо, щоб люди могли подорожувати по всій Європі. Вам ваші батьки, ваші керівники, бо ви нині волонтери, пояснювали, що означає «Європа без віз»? Так, пояснювали. Тобто це кожна людина з України зможе поїхати, не роблячи візу, кудись за кордон. Тернопільщина – один з регіонів, найближчих до європейського кордону. Тому для наших людей без віз дає можливість втілювати свої ділові ідеї, мандрувати, пізнавати європейські країни, відкривати Європу дітям. У мене сьогодні сестра от поїхала теж, то вже, кажу, перезвоню завтра, як вона буде то переїжджати, як та процедура пройде в неї, порівняємо, як було, як буде. Відкриваються багато можливостей пізнавати світ, і навіть з маленькою дитиною можна зараз пробувати вже. Артисти, спортсмени, науковці – якраз ті категорії мандрівників, які найчастіше перетинають кордони. І радіють, що врешті дочекалися вільного європейського коридору. Держава зробила те, щоб кожен громадянин України міг їхати вільно, безперешкодно по всіх країнах Європи і не тільки. Бо як колись було, звичайно, ми стояли черги, запрошення, їздили, чекали, а сьогодні простенько. Взяв паспорт, сів і поїхав. І це надзвичайно приємно, що ми можемо спілкуватися тепер, коли захочемо, вночі, серед ночі, в кожну секунду сіли, поїхали. І так, як ми артисти, нам теж дає можливість їхати по різних країнах, не чекаючи на кордонах і не чекаючи візи. Розширюється спілкування з спортивними організаціями. У нас раніше були дуже тісні стосунки з польською «Спорт для вшиських», але це було пов'язане з дитячими візами і там, ну, купа проблем. А тепер на це все спрощується, і ми можемо їх запросити, і тепер ми можемо поїхати в Чехію, там досить сильно розвитий спорт, Німеччину, у нас вже намічені такі плани, ну і само собою з Польщу, спорт для всіх. Святкували на Майдані. Концерт веселих галичан, молодих тернопільських виконавців, фантастичний виступ оркестру музучилища.